Національне агентство із питань запобігання корупції тепер має нового очільника. Ним став Олександр Новіков, прокурор департаменту нагляду за додержанням законів, який з 2007-го працює у прокуратурі. Спеціальна конкурсна комісія оцінила його як кандидата, який найліпше відповідає критеріям. Комісію переконав досвід Новікова, його стратегічне бачення, результати тестування і сама співбесіда. Тож вирішили, що саме цей кандидат зможе досягнути реформ та відновити довіру і прозорість в роботі НАЗК. Кандидатуру Новікова підтримали усі 6 членів конкурсної комісії.